110-120 маленьких хмельничан зможуть відвідувати цей дитячий садочок. Район Дальніх Гречанів нині активно розбудовується і заселяється молодими сім'ями. Вже незабаром їхнім дітлахам треба буде йти в дитсадки. Темп виконання робіт нас задовольняє, тому що останню ревізію я робив ще взимку, і ми бачимо, що за цей час зроблена величезна кількість роботи. І стосовно додаткових робіт, і стосовно вже безпосередньо штукатурки, утеплення стін, добудови приміщення. Фактично до кінця місяця або на початку червня ми вже виходимо в готову коробку, накриту коробку, ставимо вікна і починаємо вже оздоблювальні роботи і благоустрій території. Фактично басейн 20-ї школи – останнє будівництво освітнього закладу часів Радянського Союзу. Недобудоване приміщення простоювало аж до кінця минулого року. Все перепланували під дошкільний заклад на 6 зруб. Робить там сантехніки, працюють електрики, фасад робить, бетонні роботи, підготовчі роботи. На сьогоднішній день десь порядка 31 чоловік працює на будівництві. Нині малечі доводиться діставатися до садочків через залізничні колії. Вже наприкінці року, а саме в грудні 2017-го, дитячий дошкільний заклад збирається здати в експлуатацію. Якщо ми завершимо ті дитячі садочки, які запланували, це цей безпосередньо, це садочок в мікрорайоні Лезнево, так само на 120 дітей, на 6 груп. Це навчально-виховний комплекс на Озерні, який передбачає садочок на 215 місць. Ми майже на 100% вирішуємо проблему в черзі, з чергою. Залишиться тільки Озерна, де ще один дитячий садочок потрібний. Але не все й не одразу. Будівництво одного нового навчально-виховного комплексу на Озерні влітає місто у копієчку. Вартість навчання 480 учнів і виховання 215 дошкільнят обійдеться у щонайменше 100 мільйонів гривень. До кінця 2018-го будівництво мали б закінчити. Часткове фінансування повинно йти з державного бюджету, але ми якихось ілюзій для себе не складаємо. Розуміємо, що в державі це досить складно зараз. Обіцяли частину фінансування. Подивимося, що це виліться по факту. Місто, безумовно, цей об'єкт доведе до кінця без державної допомоги. Звичайно, це вряд чи буде 18-й рік. З державною допомогою план буде виконаний вчасно. Це буде повноцінна школа з майданчиком спортивним. Я сподіваюся, що цей майданчик буде і штучним покриттям, такий, який ми вже відкриваємо нові. Бігові доріжки, тобто вся інфраструктура звичайної школи передбачена в проєкті. Крім капітальних будівництв і реконструкцій, в місті триває ще кілька менш грандіозних. Так, у НВК номер 10 збільшують розмір приміщення на 165 учнів. І планів на майбутнє теж чимало. 18-та школа, добудова двох поверхів харчоблоку, оскільки 18-та школа має два корпуси, і діткам з молодшої школи доводиться бігати через дорогу в старшу школу. Вже розпочались підготовчі роботи, тобто готується фундамент під добудову харчоблоку двоповерхового в школі номер 18. Наталка Бахамен, Сергій Криштопа, новини, телеканал «Ексклюзив».